У Слов'янському педагогічному ліцеї навчається близько 300 учнів. Останній дзвоник пролунає для 90 з них. На свято останнього дзвоника завітала і колишня випускниця. Надія закінчила ліцей у 2009-му, потім педагогічний університет. Тепер працює у міському відділі освіти. Дівчина розповідає, ліцейські роки були найкращими у її житті. Я дуже пишаюся тим, що я була ліцеїсткою, тому що для мене була велика шана носити бордовий піджак. Усі вчителі дуже демократично ставилися до нас, до учнів цього закладу. Завжди панувала дуже доброзичлива, гарна атмосфера, яка і спонукала до гарного навчання. Тому я з впевненістю можу сказати, що я гарно навчалася. У ліцеї найбільша кількість випускників. Третина з них, за словами керівництва навчального закладу, пов'язує своє життя з педагогікою, повністю виправдовуючи обраний профіль. Все-таки те, що ліцей у нас педагогічний, закладається от із самою атмосферою ліцею, із самим ліцейським духом, те, що ми готуємо майбутніх учителів. Ну і безумовно, у нас є дуже багато своїх родзинок педагогічних, які так чи інакше профілюють дітей на обрання подальшої педагогічної професії. Випускниця Елеонора – переселенка з Горлівки. Дівчинка – одна з тих, хто не планує ставати вчителем, адже дуже любить тварин і мріє їх лікувати. Я хочу стати ветеринаром, бо ця справа мені дуже подобається – лікувати тварин. Вони якось мені близькі до душі. Хочу поступити до Харкова. На свято останнього дзвоника до ліцею завітали представники міської влади, які привітали випускників. Ви, ліцеїсти, з гордістю несіть це звання своєю життєвою дорогою. З Богом! Виконуючи обов'язки начальника відділу освіти розповів, що знає про проблеми з матеріально-технічною базою у ліцеї. Втім, сподівається, що вже на наступний навчальний рік цю ситуацію можна буде змінити на краще. Я не единожды был в лицее и видел, что базу надо однозначно усовершенствовать, пополнять, обновлять. И большие надежды у меня, что в этом, скажем так, этим летом, перед началом нового учебного года, мы сдвинемся с мертвой точки. У ліцеї два медалісти. Втім, 294 учні є активними учасниками олімпіад та конкурсів різного рівня. До того ж, багато хто з них одночасно бере участь у декількох змаганнях. Тож виходить, що кожен вчитель має учня-переможця. Тому перед тим, як для ліцеїстів пролунав останній дзвоник, нагородили найкращих. Вони отримали грамоти.